23 квітня в одній із груп Telegram було виявлено допис, на якому зображено троє молодиків, які, перебуваючи в меморіалі в Дробицькому Яру, зображували нацистські жести. В ході проведення оперативно-розшукових заходів встановлено особи всіх трьох учасників, з них двоє причетні до вказаного злочину – це харків'яни 19-16 років. Вони були опитані та пояснили, що вказаний злочин вчинили, щоб похизуватися. Слідчими відділення поліції номер 1 Харківського районного управління поліції номер 2 зареєстровано кримінальне провадження за фактом використання нацистської комуністичної символіки. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років з конфіскацією майна або без такої. Провину вони свою визнали, але не вважають, що вказаний жест, який вони демонстрували, є забороненим та не вважають, що він повинен бути заборонений. Проводиться досудове розслідування. В ході досудового розслідування будуть встановлені всі обставини вчинення вказаного злочину.